Доброго дня, пане Дмитре. Доброго дня. Дуже рада вас бачити. Дуже дякую, що знайшли можливість розказати нам, що наразі відбувається на Донбасі та чому ми були вимушені залишити Лисичанськ та Сєвєродонецьк. Ви про це знаєте як найкраще. Я мушу нагадати нашим глядачам, які безумовно і так знають, але я мушу нагадати, що пан Дмитро Снігирьов – це співкерівник, співголова ініціативної групи «Права справа» і це військовий експерт, який є дуже обізнаним відносно всього, що відбувається на Донбасі, адже є координатором, ну якщо можна так сказати, координатором певною мірою руху за свободу на тимчасово окупованій території. Дякую за представлення, пані Тетяна. Єдине уточнення, я не все знаю, але я багато читав і багато чув. І тому от зараз ми будемо ділитися з вами цією інформацією. Почнемо, власне, з ситуації, яка склалася в районі Лисичанська. Теж, про що ви задали питання. Чому ми змушені були покинути позиції, хоча місто Лисичанськ, як ми з вами писали і повідомляли в попередніх етерах, мало всі шанси перетворитися на могильник для Збройних сил Російської Федерації. Чому ми так стверджували з вами, я поясню. Місто знаходиться географічно вище, ніж на інші населені пункти. Відповідно, місто Лисичанськ – це суцільна промислова зона. Тобто декілька великих підприємств, які були перетворені, відповідно, фактично в один оборонний вузол Збройних сил України. Досить складно вести бої, відповідно, в житловій інфраструктурі. Причому мовиться не стільки про житлову, скільки про промислову зону. Ну, приклад, Попасна, Рубіжна, того ж Сєвєродонецька, ну, як мінімум, давав нам підстави стверджувати, що штурм Лисичанська може затягнутися на місяць-два. Сталося те, що сталося. Чому ми відійшли? Пояснюю. 2 числа, 2 липня, окупаційним військам вдалося навести понтонні переправи в районі Привілля, це передмістя Лисичанська, і вийти, власне, в районі селища Білогорівка. 2 числа з'являється повідомлення речника Офісу Президента Арестовича про те, що російським військам вдалося налагодити понтонну переправу в районі селища Привілля. Переправилися незначні сили, за його інформацією, але менше з тим була створена загроза оперативного оточення українського групування. А тепер найбільш цікавий подробиці. Власне, 29 числа червня, тобто за 3 дні до цих подій, в тому числі в етері вашого каналу, я повідомляв про те, що правою справою на окупованих територіях зафіксована передислокація понтонно-мостової техніки, яка рухалася в бік Сєвєродонецька. Більше того, повідомлялися можливі місця наведення понтонних переправ. В мене відповідне запитання до Головного управління розвідки Міністерства оборони, чому була проігнорована ця інформація. Чому, власне, сталося те, що сталося, окупантам вдалося навести понтонні переправи і перекинути на український берег не незначні сили, як це про це говорить Арестович, а доволі значний військовий контингент, який фактично і зайшов фланг українському окупуванню. Знаєте, пояснення може бути з приводу того, що начебто могли би не довіряти джерелу інформації. Але попередня інформація щодо наявності понтонних переправ, головне, результати відпрацювання ЗСУ, це поблизу тієї ж Білогорівки, коли було знищено близько 100 одиниць важкої бронетехніки, близько одної батальйонно-тактичної групи, говорять про інше. Більше того, тоді варто зауважити, що тоді американська сторона визнала цю операцію однією з успішніших за весь період російсько-української війни по кількості втрат серед окупантів. Крім того, ми давали інформацію щодо понтонної переправи поблизу селища Серебрянка, вона так само підтвердилася, було знищено приблизно до 20 одиниць важкої бронетехніки. Втрати значні. Питання залишається відкритим, і я хотів би почути відповідь, власне, на це питання. Бо далі гратися в розвідників, вибачте, війна йде, і робити утаємничений вбит, ну, як мінімум, не вийде.
Це перше. Коли стала загроза оперативного оточення українського угрупування, Збройними силами України було прийнято єдине правильне рішення щодо виведення українського контингенту з Лисичанська. Ми дійсно могли опинитися в оточенні, тоді би втрати особового складу були б неспіврозмірні. Далі, пані Тетяно, щодо ситуації в Луганській області. Ну, наразі Гайдай виходить з інформацією про те, що ми не здали всю Луганську область, бої тривають в районі Білогорівки. Разом з тим, варто зауважити, що 3 числа, 3 липня, той самий Гайдай в телефонній розмові з президентом України Зеленським говорить про те, що окупантам вдалося взяти під контроль всю територію Луганської області. Я не виключаю, власне, можливості переходу цього населеного пункту з рук в руки. Такі сценарії можуть бути, але менше з тим, інформація потребує перевірки. Доведеним фактом є те, що понтонну переправу їм вдалося навести і відповідно перекинути на той берег значну кількість живої сили і техніки. Крім того, мене насторожує інформація британської розвідки, що російським окупантам за останні дні вдалося досягнути певних територіальних успіхів, мовиться про просування вглиб української території на Попаснянському напрямку. Тобто саме про цей напрямок ми і говоримо. Що відбувається наразі? Нам вдалося відійти Сєвєродонецька, Лисичанська на лінію Солідар, Слов'янськ, Бахмут, ну відповідно Сіверськ, і закріпитися вже по цій новій лінії оборони. Наразі оборонні бої тривають саме поблизу Сіверська. Інформація окупаційних сил про те, що вони взяли під контроль це місто, не відповідає дійсності. Місто дійсно знаходиться в зоні ураження ствольної артилерії. Крім того, ведуться артилерійські обстріли Бахмута. Ну і як ми бачили, Часів Яр накрили відповідно вже з ракетних установок. Ситуація складна, пані Тетяно. Тобто, знов-таки повертаючись до інформації іноземної розвідки, коли вони говорили про оперативну паузу після захоплення Лисичанська, ця інформація, на жаль, не відповідає дійсності, ніякої паузи немає. Йде поступове просування вглиб української території. Інше питання, що це просування, ну, скажімо так, досить умовно. Що стосується дати відпочинок тим силам, які брали участь в захопленні Лисичанська, це те, про що говорив Путін. Ну, якщо під відпочинком він має на увазі виведення на територію Російської Федерації підрозділів 76-ї дивізії ВДВ, яка повністю фактично була знищена в районі Сєвєродонецька, Лисичанська, то це відпочинок. Але давайте говорити відверто, що це вічний мир. Тобто люди пішли у краще зі світів. Тому це досить такий, знаєте, чекістський юмор Путіна. Те саме стосується підрозділів 150-ї мотострілецької дивізії 8-ї загальної військової армії. Там втрати приблизно до 70% особового складу. Тобто втрати окупантів були колосальні. Це якщо знов якийсь корисний військовий експерт почне розганяти зраду з приводу того, що ми залишили Лисичанська, Сєвєродонецьк та все інше. І ще, пані Тетяна, з приводу, якщо ми торкнулися теми експертів, тут варто зауважити, що, на мою думку, власне, вихід Сєвєродонецька був і спровокований так званим експертним середовищем. Ви пам'ятаєте, почали вкидатися в інформаційне поле теза про те, що Сєвєродонецьк може перетворитися в другий Маріуполь, може бути оточення, кількість захоплених полон може бути співрозмірна Маріуполю та все інше. Тобто формувалася громадська думка, яка, на жаль, є важелем впливу в Україні, як би там не заперечували, але менше з тим Генштаб іноді змушений рахуватися з громадською думкою. І те, що відбулося, як на мій погляд, це передчасний вивід гарнізону Збройних сил України з міста Сєвєродонецьк. Коли ми говоримо про Сєвєродонецьк і Лисичанськ, варто розуміти, що це один оборонний вузол. Не можна їх розділяти. Відповідна втрата Лисичанська
привела до напівкільця поблизу міста Сєвєродонецька, я перепрошую, втрата, привела до створення напівкільця оточення поблизу міста Лисичанськ. Тому я ще раз, знаєте, дивляться і ці корисні, скажімо так, експерти та всі інші, вгамувати свої пристрасті і не коментувати перебіг подій до появи офіційної інформації. Тепер щодо, власне, коментарів у вас під нашими відео, Снігирьову варто йти на фронт і все інше. Поясню. Я воюю з 2014 року. Наскільки успішно я воюю? Я в розстрільних списках на сайті бойовиків щось на кшталт миротворець. Позначений я там як керівник найомнічого отряду СБУ. Це якщо якийсь клоун почне коментувати з приводу, а чому він не воює. Інше питання, що ця інформація з'явилася після витоку. Давайте казати відверто, витоку інформації по лінії Служби безпеки України, коли особові дані членства правої справи дивним чином потрапили до рук окупантів. Цим закінчили. Щоб по Луганській області, вже якщо ми торкнулися правої справи, пане Тетяно, є позитив. Вдалося зірвати кривавий сценарій російської окупаційної армії. Мовиться про те, що ми зафіксували переміщення оперативно-тактичних комплексів .У кількості 5 одиниць в район міста Лисичанськ. Власне, і оприлюднили цю інформацію. Була оперативна інформація з приводу того, що ці точки У будуть направлені не по позиціях ЗСУ, а буде нанесений удар по житлових кварталах окупованих міст Луганської області. Причому обстріл цей буде здійснено під виглядом обстрілу з боку ЗСУ. Він мав спровокувати чисельні жертви серед цивільного населення, мала бути створена картинка для західних урядів. От дивіться, до чого привело надання високоточної зброї ЗСУ. Вони стріляють по житлових кварталах. Ви знаєте, досить показово було те, що після того, як я вийшов в етери провідних телеканалів всієї інформації, буквально на наступний день з'являється відео, яке підтверджує пересування оперативно-тактичних комплексів території Луганської області. Досить показовий момент, пане Тетяно, я просто чому так подробиця зупиняюся, бо до цього часу Російська Федерація заперечувала наявність у них на озброєння оперативно-тактичних комплексів .У. Це ще радянська зброя, але дальність ураження 120 кілометрів. Це та сама зброя, з якої стріляли по Краматорську, по вокзалу, коли були чисельні жертви серед цивільного населення. І тоді росіяни заявили про те, що у нас немає на озброєнні цієї зброї, цього виду озброєння, перепрошую. Так от, за оперативною інформацією, знов-таки, права справа, на озброєнні 2-го армійського корпусу є 6 цих комплексів оперативно-тактичних і декілька десятків ракет до них. Це з позитиву. Ну і плюс по Донецькій області ми з вами сказали, бої точаться в районі, в основному це Сіверськ, Солідар, ну і відповідно намагаються тиснути на Бахмут. Харківська область. Вдалося їм, на жаль, просунутися в бік міста Харкова на відстані артилерійського вогню. Те, що наразі відбувається, обстріли Харкова, в першу чергу, з житлових кварталів. Саме зі ствольної артилерії. Найбільш запеклі бої – це Верхні Салки, Руські Тішки, Черкаські Тішки та інші населені пункти. Але разом з тим, по Харківській області є позитив. ДСУ загальмували просування Ізюмського групування в бік Слав'янська. І, відповідно, унеможливило створення оперативного оточення українського групування вже на території Донецької області. Запорізька область. Там, знов-таки, попри всі заяви про те, що окупанти перейшли в контрнаступ і перекинуто додатково 5-6 батальйонів тактичних груп, ми тримаємо лінію оборони. Більше того, в напрямку Вуглегірська була успішна контратака, вдалося звільнити 2 населених пункти. Щодо самої Вуглегірської ГЕС, ми тримаємо позиції. Окупантам не вдається захопити ані саму Вуглегірську ТЕС, а й невідповідно оборонний вузол поблизу неї.
Далі напрямок Дніпропетровщина. Кривий Ріг. Були ракетні обстріли, але тут знов-таки, знаєте, почалася з'являтися паніка. Що робити мешканцям Кривого Рогу? Мешканцям Кривого Рогу я хотів би зауважити, що лінія фронту від міста відсунута на відстань 50 кілометрів, що унеможливлює її обстріл. Мовиться про житлову інфраструктуру міста зі ствольної артилерії. Обстріл вівся з оперативно-тактичних комплексів «Іскандер». Відстань така, що, ну, скажімо, дозволяє окупантам бути поза зоною ураження українських засобів. В першу чергу ЦЗВ «Хаймерс». Менше з тим, я ще раз підкреслюю, загроза прориву в Дніпропетровщину з боку Кривого Рогу, вона фактично нівельована. По Херсонській області є заява президента про те, що дані вказівки ЗСУ перейти в контрнаступ. Чому дали цю інформацію на загал? Ну, тут декілька варіантів. Перше, варто говорити про те, що є просування. Ми з вами вже говорили, що звільнено райони центру Іванівка. Є просування по інших ділянках, мовиться саме про Херсонську область. І от відповідно, чому ця заява, щоб унеможливити кількість жертв серед цивільного населення. Бо ЗСУ змушені будуть працювати по об'єктах військової інфраструктури окупантів, які, до речі, розташовані поблизу житлових кварталів. Це стосується і в Новій Каховці, де ми бачили, що військові склади влетіли у повітрі. Те саме стосується і Херсона, коли розміщують військові бази в безпосередній близькості до житлових кварталів. Відповідно, з цим пов'язана заява президента, що цивільним краще залишити місця свого перебування або не перебувати в безпосередній близькості до військових об'єктів країни-окупанта. Ну, це, власне, президент дав наказ про наступ, але, знаєте, читаючи між строк, можна зрозуміти, що відповідна буде реакція з боку ЗСУ. З позитиву за останній тиждень, пане Тетяно, ми можемо говорити про успішне використання систем реактивного залпового вогню. 20 вражень, уявіть собі. Москалі просто лютують. Тепер з приводу, знаєте, знов понесли... Пане Дмитре, я хотіла трохи розлогіше про «Хаймерс», бо дуже багато, я моніторю засоби масової дезінформації ворога, дуже багато панічних публікацій про те, як цей «Хаймерс» все знищує. Поясніть нам, людям, не військовим, як, бо я вважала, що в нас дуже мало цих «Хаймерсів», так? Кажуть, нібито їх близько 12, бо, по-перше, скажіть, скільки їх, на вашу думку, бо якась є вже відкрита інформація. І, по-друге, ну як так може бути, що невеличкою кількістю «Хаймерсів» знищена така кількість командних пунктів та складів боєприпасів? Ну, давайте почнемо з кількості. Відкрита інформація, за інформацією очільника РНБО Даніла, у нас 9 РСЗВ. А, лише 9. 7 хаймерсів і одна британська установка РСЗВ. А плюс 4 нам мають передати наразі Сполучені Штати. І плюс ще 8. Тобто загальна кількість їх буде 22. За даними генерала Ходжеса, це колишній командувач сил НАТО в Європі, їх ЗСУ потрібно 40-50. Ну, менше з тим, навіть ті 9, які є. Чому така фантастична прицільність вогню? Йдеться про супутникове наведення. Тобто кожна ракета потрапляє в ціль. Радіус відхилення до 1 метру. Щоб ви розуміли, смерча у радянського, російського, який стріляє на відстань до 40 кілометрів, там дальність, ну, радіус відхилення досить серйозний. В чому ще відмінність «Хаймерсів»? Дальність ураження, за різними оцінками, до 84 кілометрів. БМ-21 «Град», основна система реактивного залпового вогню у росіян, до 20. Урагани смерчі 35-40, тобто фактично вдвічі більше. Ну, є торнадо С у москалі, вона б'є на відстань приблизно до 120, але це поодинокі випадки. Ще «Хаймерс», на відміну від радянських, російських РСЗВ. Як я вже казав, наведення супутникове, тобто кожна ракета може не пакетом стріляти по 6 штук, як це роблять там москалі, у них більше там пакет.
А можна кожна поодинока ракета, і відповідно з першої ракети йде супутникове наведення. У росіян треба вистрілити першу ракету, відповідно, безпілотник. Що таке безпілотник? Поки він там відслідкує, поки він передасть інформацію, поки її роблять, відповідно, проходить певний час. Потім по цьому першому пострілу росіяни коригують вогонь. Відповідно, у нас є час, щоб або, ну, скажімо так, уникнути ураження, або, ну, відповідно, прийняти контрзаходи з приводу подавлення російських РСЗВ. Ще один дуже цікавий момент – те, що на перезарядження «Хаймерсі» потрібно максимум 4 хвилини. В той час, як на ці «Гради», «Смерчі» та іншу, на інший металобрух, там до 20 хвилин. Тобто це високоточні технології, технології високого рівня. Ще, от якраз по паніці, які ура-патріоти починають розганяти, а чи варто використовувати «Хаймерс», якщо вартість його там і починають, не розуміючи про що мова. Вартість однієї ракети «Хаймерса» – 120 тисяч доларів. Для порівняння, вартість «Джавеліна» протитанкового ракетного комплексу, яких нам поставили приблизно до 7 тисяч – 80-90, тобто співрозмірно. Тепер уявіть, ні у кого ж не виникає питання, я чому так просто пояснюю, щоб, ну, військовим експертам, які дивляться, теж було зрозуміло, які починають нести пургу щодо, скажімо так, затратної частини використання «Хаймерса». Так от, ні у кого ж не виникає питання застосування «Джавеліна» по танку, бо всі прекрасно розуміють, «Джавелін» коштує 80, танк коштує декілька мільйонів доларів, правильно? По «Хаймерсам», якщо ракета вартістю 120 тисяч влучила в склад боєкомплекту, який там, ну, давайте подивимося на прикладах там «Хрустального», «Красний луч», правильно? Злетіло, воно детонувало там 2 дні. Або «Торрес», «Шахтарськ» та інше. «Перевальськ», от останній. Воно детонує по 2 дні. То ми можемо припустити, що снарядів там, ну, на декілька мільйонів доларів. Судячи з того, як пригальмувався наступ росіян, оце є ефективність. Тобто співрозмірність ціни ракети до співрозмірності ціни знищеного майна, вона просто фантастична. Це відповідь ура-патріотам. Тобто «Хаймерс» все ж таки може, навіть така невеличка кількість, може суттєво змінити картину фронту і взагалі зупинити наступ ворога. Бо їм нема чим стріляти після зруйнованих. Давайте говорити так, уповільнити. Зупинити не зможе, але внесе певний дисонанс в логістику окупаційної армії. І плюс ще один момент, пояснюю, чому їх мало. Ми можемо зараз отримати їх всі 60 штук, але немає підготовлених екіпажів. Відповідно, навчання екіпажів займає, ми не будемо, оце тут ми не будемо часові рамки, але займає певний час, скажімо так. Від того, що у нас буде на озброєнні стояти наразі 60 хаймерсів, а задіяно безпосередньо на лінії зіткнення 20, ну, повірте, ефективність оборони української не підвищиться, правильно? Відповідно, наразі йде мова про те, що українські вояки проходять навчання в Сполучених Штатах, Великій Британії та інших країнах, Німеччини, щодо використання реактивних систем залпового вогню. Бо йдеться не тільки про «Хаймерси», Велика Британія нам передасть, Німеччина передасть. Тобто процес пішов. Це людям, які волають про те, що зброї нема, все погано, коли ж нарешті вона буде, буде. Вже «Хаймерси» є, вони вже себе продемонстрували, москалі вже відчули. Танки вже є, 240 танків нам передали. Ствольна артилерія близько 200 одиниць. Це калібр 155. Крім того, тут варто знову паніку знизити, сказати, що навіть президент Сполучених Штатів під час візиту країни Близького Сходу буде вирішувати питання постачання в Україну зразків радянської зброї. Уявіть собі, тобто питання логістики взяв на себе президент Сполучених Штатів. Він буде вирішувати. Пане Дмитре, а поясніть чому? Бо ми ще не навчені використовувати зброю НАТО і нам треба цю радянську? Ну, приблизно. Чи немає просто достатньо? 50% матеріально-технічного парку ЗСУ – це радянські зразки. Відповідно, нам потрібні снаряди для них,
потрібні самі зразки цієї зброї, бо ЗСУ проходила навчання і всі підготовлені екіпажі були ще на зразках радянської зброї. Тому це і він виникає. Єдине, пане Тетяно, я перепрошую, маякують, я маю бігти. Дуже вам вдячна, пане Дмитре, що ви знайшли можливість. Бувайте, будь ласка, здорові і слава Україні. Все буде добре, тримаємо стрій, віримо в ЗСУ. Все буде Україна.